Вітаю вас в ефірі новини на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Наталія Гоман. Трохи більше 42%. Така активність виборців, за даними ЦВК, станом на 16-го годину дня у 5 виборчих округах на Чернігівщині. У 205-му окрузі на дільниці прийшло більше 39% виборців. У 207-му окрузі проголосувало майже 43,5% людей. У 208-му – понад 42%. У 209-му – понад 43%. У 210-му – 42,5%. Інформації про активність виборців на 206-му окрузі ЦВК поки не оприлюднила. Нагадаємо, 4 виборчі дільниці у 207-му окрузі не відкрилися вчасно. 2 у селищі Холми, у селах Сахутівка та Жукля. Всі дільниці у Корюківському районі. За словами голови Чернігівського осередку Комітету виборців України Володимира Андрійченка, у 2 дільницях зранку змінювали склад комісій. Як сказала речниця Нацполіції області Юлія Ковтун, дільниці не відкрилися, бо після заміни членів дільничних виборчих комісій між старим і новим складом ДВК виникли суперечки. Станом на 11-ту годину усі дільниці відкрились, сказав заступник голови ОВК 207-го округу Андрій Чафранов. Три кримінальні провадження за статтею «Підкуп виборців» відкрила поліція у 210-му окрузі в Козелецькому, Прилуцькому та Бобровицькому районах. Про це ЮА Чернігів сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. На лінію 102 подзвонила низка осіб та повідомила, що біля виборчих дільниць перебувають особи, які представляються членами громадської організації та під видом екзитполу збирають у виборців особисті дані. Мовляв, за це потрібно для того, щоб у подальшому виборці, які проголосують за певного кандидата, отримали гроші. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 160 Кримінального кодексу України, поліція вилучила низку планшетів, до яких і вносилася дана інформація. Екзитпол у 210-му окрузі проводить громадська організація «Прозора політика». Її представниця Маргарита Маценко каже, звинувачення про підкуп безпідставні. Мене провокували і на мене поступила заява, де мене звинувачували в тому, що я підкупаю виборців. Але це невірно, я просто волонтер, на добровільній основі я знаходилась тут, і тому я вважаю, що це було незаконно. Я просто опитувала людей, які вже проголосували, їхню думку. Я задавала тільки 4 питання. Яка їхня статія, їхній вік, за яку партію вони голосували, за якого кандидата. Все. Тобто я питала тільки тих людей, які бажали відповісти на ці питання. За інформацією прес-секретаря громадської організації «Прозора політика» Владислава Гурова, за цим фактом вони подали скаргу до прокуратури та Державного бюро розслідувань. У нас є тільки здогадки, що це робиться на користь певних політичних сил, які, мабуть, планують робити фальсифікації на дільницях масові, тому вони не хочуть об'єктивного висвітлення громадської думки. По-перше, застосовували фізичну силу і те, що електронні засоби теж фізично виривали з рук і різним чином тиснули на наших активістів. Голова Чернігівського осередку Комітету виборців України Володимир Андрійченко у діях поліції вбачає перевищення повноважень. Як на мене, видається, що на даний момент фактів підкупу поки що немає. Поліція просто вилучає, іноді навіть перевищуючи свої повноваження, натиском, нахрапом, беручи, вилучаючи речові докази, так звані, тобто особисті речі, планшети цих екзитполістів, і дійшло до того, що, ну, зазвичай це робить довірена особа одного з кандидатів, і в Козельці, наскільки я знаю, мені повідомили, що навіть поліція разом приїхала з довіреною особою.
Виборча дільниця на кордоні трьох держав – України, Білорусі та держави-агресора Росії. У Сеньківці Городнянського району до обіду проголосували 40% виборців, всього їх 130. За селом – прикордонний пункт пропуску, через який в Україну в'їжджають з Росії та Білорусі. Наша Ольга Конопацька-Плєхова побувала там і поспілкувалася з українцями, які в день виборів повертаються додому, щоб проголосувати. Прикордонний пункт пропуску Сеньківка на Чернігівщині. Наталія Заведецька щойно повернулася із заробітків із Санкт-Петербурга. Доїхати сьогодні додому у Вінницьку область не встигне. Жінка каже, шкодує, що не зможе проголосувати. У нас автобус поламався. Думали, встигнемо. Переживаємо, бо хочеться, щоб було краще. Вже, щоб ми не їздили з цими баулами. Українець Яків Шерело теж сьогодні не голосуватиме. Його вантажівка у пункті пропуску під арештом. Ну, я на роботу їхав. Груз вез в Росію, а арестували, запрет мені виїзд з України. Я думаю, за аліменти арестували, правильно? Вони зарабатувати не дають і з України не випускають. А що в Україні заробити? Нічого ти не заробити. За наш мінімум 4 тисячі, і з цих 4 тисячі 2 віддай. Чоловік каже, сподівається, українці не помиляться у виборі. Надіжда є на краще, як завжди. Будемо дивитися. Повертається додому в Білу Церкву із Росії родина Руденків. Там були в гостях у родичів у Брянській області. Три громадяни України спеціально спішимо на вибори. Державі головне побороти корупцію, щоб починали з верхів. Більшість українців, які перетинають тут кордон, заробітчани або люди, які виїздять у справах на один день. Протягом останніх двох діб кількість українців, які перетинають державний кордон України на в'їзд в Україну в пункті пропуску Сеньківка, практично не змінилася. Якщо за четвер було пропущено 353 громадянина України, то за п'ятницю було пропущено 325 громадян України. Сьогодні на всьому державному кордоні України діють посилені заходи як прикордонного контролю, так і охорони державного кордону. Цей монумент збудували за радянських часів у 1975-му. Тоді назвали його монументом Дружби народів. Ліворуч – Білорусь, праворуч – Росія. Найближче українське село за 1,5 кілометри. Дорогою до нього на узбіччі кафе «Три сестри». Бармен, яка відмовилась представлятись, каже, така назва у нього була завжди. Кафе було створено ще при Совєтському Союзі. Так нічого не змінилось. Це питання к нашому хазяїну. Рупор Інтер-автосервіс. Сеньківка. Тут живе 150 людей. На околиці Валентина Ліскович пасе череду, 20 курів. Всі, що є в селі. Жінка каже, проголосувати піде обов'язково. Вам я загоню туди. Ага. Потім підемо. Щоб не такий був бардак, як зараз. Щоб війни не було. О півдні на виборчій дільниці у місцевому клубі члени комісії і жодного виборця. Їх за списками тут 130 із Сеньківки та сусідньої Берилівки. До обіду проголосували 40%, каже голова комісії. Зранку до обіду більш проголосують, а потім вже так. Хто доходить? Спокійно, дякувати Богу, спокійно, все нормально. Біля виборчої дільниці сидить Валентина Гудзь. Хлібом підгодовує кішку Мурку. Моя подруга, вона вмерла. Вже 2 роки немає, я ось тут жила. Вона ось тут, і я її огощаю завжди. Жінка вже проголосувала. Розповідає, за що. Щоб жили ви хороше. А ми це хто? Ну, діти наші, щоб жили хороше. Хороше в нас, земля хороша. Ольга Конопацька-Плєхова, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. 40 років працює членом дільничної виборчої комісії Клавдія Лопатинська із Новгорода-Сіверського. Каже, за цей час пройшла до 20 виборчих процесів. Нині жінці 60. З 20 років вона працює на одній і тій же дільниці в місцевому будинку культури. Починала ще за радянських часів. Головувала на дільниці, коли обирали першого президента України у 91-му році. Як пригадує ті часи, розкаже Наталія Скляренко. Ні, про вас я не маю права відмічати. Не треба. Проходіть, я не маю права відмічати.
Клавдія обходить виборчу дільницю. Вона – найстарший член виборчої дільниці у районному будинку культури. Тут жінка працює з 20 років. Каже, не пропустила жодних виборів. Пригадує, вперше запросили її до виборчої комісії у 1979 році. Тоді, за радянських часів, вибори були неконкурентними. Тогда уполномоченный был, несколько там пусть от силы два человека, а сейчас очень много наблюдателей, каждая партия и выдвигает, и ОБСЕ приезжает постоянно. Вот президентские выборы, сколько я была головой, кого не избирали, всегда ОБСЕ присутствовала. Пам'ятає Клавдія, як проходили перші вибори в незалежній Україні. И тогда была явка по-разному, и сейчас. Но тогда, конечно, больше люди приходили. Сейчас уже разочаровались в выборах. Но президентские выборы, конечно, хорошо явка была. Значних порушень за час своєї участі у виборах не було, каже Клавдія. Пам'ятає, один виборець з дільниці неодноразово виносив бюлетені. У нас є тут такий у Новгороді чоловік специфічний. Він любив виносити бюлетені. От він піде в кабінку, заповнює. Два рази було таке, що виносив бюлетень. Для комісії це накладно було, треба було і акт писати. На сьогоднішніх виборах до Верховної Ради Клавдія Лопатинська допомагає тим, хто працює в дільничній виборчій комісії вперше. Я советую, открывай закон, по закону делай все, потому что в интернете разные пометки, один одно пишет, другой другое. А открыв закон, по закону делай, никогда тебе не было стыдно ни перед избирателем, ни перед кем. Наталія Скляренко, Віталій Коровко, новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини, більше дивіться у наступному випуску о 19-й. Також читайте оперативну інформацію на нашому сайті cn.suspilne.media. Побачимось.